Завтра на каналі вийде нове відео. Постав цьому відео лайк, підпишися на канал, щоб не пропустити. Це є командні відео, як внук підпалив школу. Просто от підпишися, постав лайк. Чим більше підписчиків, тим більше командних відео на цьому крутому каналі. Скоро появиться Джонотема, скоро вийде вже нарешті перший випуск, якого ми так довго-довго чекали. Так що, якщо не хочеш пропустити, ще раз нагадую, підпишися на наш канал. У нас є 3 крутих інстаграми, 2 робочих Джонофільм. Мій, нашого режисера Дядька Джека, самого крутого. І там теж виходять нові світлини. Так що підписуйся, став лайк, підписуйся на канал і все буде круто. Всім удачі, всім пока.